Екіпаж поліції «Білих Янголів» прямує до села Катеринівка на евакуацію місцевих жителів. Окупанти поряд, щодня обстрілюють дорогу до села. У селі поліцейські помічають зруйновану будівлю. Був обстріл, адміністративне здання, було попадання, розрушені тори в поверх, перший поверх, вибите скло. Під звуки вибухів поліцейські під'їжджають до будинку, де на них вже чекає 16-річний підліток. Хлопець каже, мріє виїхати з села, щоб продовжити навчання. Коли почалась війна, я нікуди ніколи не виїжджав, був тут. Ну, тут нічого реально не робити, тут страшно, тут в будь-який момент можете прилетіти і вже не вижити. Зачем сидіти Я якраз з рейсу приїхав, і все добре, що приїхав, і мене вдома і застало. Хлопець розповідає, що ледь не загинув під час обстрілу. Ударною хвилою у їх будинку вибило шибки, пошкодило двері та паркан. Собака, який був на вулиці, загинув. А я якраз на вулицю в той момент виходив, і мене папа отак, я чую, в небі зривається, і чую, летить отак. І, коротше, папа бере мене так за шкірку, кидає на пол, і почали обстрілювати ці осколки, теж вікна попадали, я в кімнаті в себе находив. Разом з хворою мамою хлопець сідає в автівку, їх везуть в більш безпечне місце. Далі екіпаж прямує в Красногорівку, аби вивезти звідти чоловіка. Тут навіть дорог немає, одні напрямки, все заросло травою, і більшість будинків зруйновані, тому от зараз ми намагаємося з хлопцями знайти вказаний будинок. Білі Янголи допомагають евакуювати чоловіка. Той самотужки пересуватися не може через нещодавній інсульт. Чоловіка вивезли до медзакладу. Там його зустріне сестра. Марія Гричко, Суспільне новини, Донбас.